Ольга Баранчук, акушер-гінеколог, знає відповіді на питання, що турбують майбутніх мам. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні день контрацепції, і ми сьогодні поспілкуємося з вами, розкажемо нашим телеглядачам про основні поняття контрацепції, а також які є види. Тож, давайте в першу чергу поговоримо про необхідність контрацепції і у чому зараз її актуальність у наш час. Контрацепція – це не лише виключення небажаної вагітності, але слід розуміти, що контрацепція повинна ще і, звичайно, нести в собі певний захист. І саме захист від венеричних захворювань та хвороб, що передаються статевим шляхом. Це також входить до поняття контрацепції. Є дуже різні види контрацепції, їх багато. Це природній метод планування вагітності або невагітності, так? Бар'єрні методи контрацепції, гормональна контрацепція, хімічна, внутрішньоматкові засоби та хірургічна контрацепція, тобто стерилізація. Лише бар'єрні методи, саме чоловічий та жіночий презерватив, вони мають не тільки на своєю ціллю захист від незапланованої вагітності, але й попередження передачі хвороб, щоб венеричних та інших захворювань, що передаються статевим шляхом. Наскільки зараз молодь та і взагалі населення розуміється на видах контрацепції, наскільки свідомо ставиться до їх вибору? Ще деякий час тому досить таким поширеним методом контрацепції серед жінок був, це, як не прикро говорити, але це було переривання вагітності, тобто аборт. Тому що жінки мало були інформовані, вони вважають, що контрацепція – це щось таке незвичне, це таке страшне слово. Наші жінки чомусь вони бояться контрацепції, особливо гормональної. Вони бояться, що вони погладшують, що в них виростуть вуса, борода. Тобто такі є предстороги, такі є забобони. Але зараз молодь все більше все ж таки звертається за інформуванням про можливі засоби контрацепції. І обирають свій метод, який їм підходить. Давайте про види контрацепції зараз поспілкуємось більш детально і, можливо, виділимо плюси та мінуси кожного з них. Ось перше, що ми розпочинали, це бар'єрні види. Плюсом, мабуть, є те, що дійсно можуть захистити від захворювань. Так, звичайно, саме бар'єрний метод є єдиним методом, який запобігає передачі захворювань, що передаються статевим шляхом. Цей метод, в нього достатньо високий рівень ефективності, і він рекомендований, може бути майже всім. Виключення можуть становити та категорія людей, які може мати алергічні реакції, наприклад, на латекс. Так? Угу. Але це дуже маленький відсоток. В основному цей метод не протипоказаний майже нікому. А ось те, що чимало людей кажуть, що на бар'єрних контрацептивах пишуть, що захист 99,9%, не 100%. 100% захисту, на жаль, немає. Так, є такий показник, індекс Перлі, який використовують при оцінці ефективності того чи іншого методу контрацепції. Він показує, скільки жінок, зі 100 жінок, що протягом року використовували певний метод контрацепції, скільки вагітностей було серед цих жінок. Так, він, цей індекс може, коли в залежності від того, наскільки правильно люди використовують той чи інший метод контрацепції. Uh-huh. Так, тому що можуть не зовсім точно виконувати всі інструкції. Так же само, той же самий презерватив вдягати з самого початку статевого акту, а не перед завершенням, так, угу. І правильно його вдягати. Плюс той же самий презерватив, він може порватися, так? Є така завжди відсоток таких, ну, це необхідно звертати увагу на якісь супутні фактори. Так, так. Щодо гормональної контрацепції, то там, наприклад, теж цей індекс може коливатися дуже значно в залежності від того, наскільки жінка самодисциплінована. Як угу. Тому що це вимагає так самодисципліни. Це потрібно щодня приймати певний ці пігулки в певний проміжок часу, не пропускати, не забувати ці таблетки. Так? Бо є такі жіночки, що частенько забувають
збираються робити, тому для них цей метод не підходить. А ось зараз щодо найвідоміших, можливо, міфів щодо гормональних контрацептивів. Чимало дівчат вважає, що якщо одну таблеточку пропустили, то завтра вип'ю дві і все буде нормально. Згідно інструкції, так, якщо жінка пропустила таблетку, але там є залежність від того, яка це саме таблетка, перших сім, других сім чи останніх сім таблеток, і час, коли вона згадала. Так, якщо це пройшло декілька годин, то вона може випити цю таблетку, як тільки не згадала, а наступні пити вже в час, коли це потрібно робити. Угу. Якщо навіть доба прийшла, вона повинна випити цю таблетку наступну в час, який завжди має пити, і потім, але необхідно додатково 7 днів використовувати додаткову контрацепцію, наприклад, презерватив. Тому що все ж таки може бути пропуск цієї таблетки, може все-таки прийти овуляція, і вагітність небажано настане навіть на фоні приймання контрацептивів. А щодо ось тих негативних наслідків від гормональних контрацептивів, про які так часто кажуть дівчата, про ті самі вуса, про те, що зайва вага? Ну, вуса від гормональних контрацептивів не ростуть. Зараз не ті препарати, які були 60-70 років тому, коли це були високодозовані. Це низькодозовані оральні контрацептиви. Вони є комбінованими, які містять як естрогени, так і прогестини. І можуть бути чисто прогестинові там компоненти. Тому це різний механізм дії, але вони, які найбільш поширені можливі ускладнення. Там є певна категорія жінок, яким протипоказана гормональна контрацепція. Це жінки з артеріальною гіпертензією, тобто з супутньою екстрагенітальною патологією, які мають повишений ризик тромбоутворення, якщо це в анамнезі, в сім'ї у когось було. Так, це важка ступінь ожиріння, метаболічні порушення. Варикозна хвороба вен може бути протипоказом, але також в залежності від стадії. Тому потрібно комплексне обстеження перед призначенням гормональних контрацептивів. Ось щодо призначення, я так розумію, що просто прийти до аптеки, взяти собі те, що сподобалось, жінка не може. Варто звернутися до лікаря-гінеколога. А ні, вона може, тому що аптеки продають ці таблетки без але призначення. Не цього але не мають права, звісно, цього робити. І, звичайно, жінка повинна прийти обстежитись, так? Це повинно бути огляд акушера-гінеколога на кріслі, так, проведення УЗД з зовнішніх внутрішніх статевих органів. Також бажано провести УЗД молочних залоз. Загально обов'язковим є УЗД печінки. Тому що все-таки метаболізм проходить у нас в печінці, так? Захворювання печінки можуть бути протипоказом до використання цього методу. Це обстеження, здача загального аналізу крові з часом згортання, це коагулограма, тобто біохімічні аналізи крові. Потрібно пройти... Досить серйозна така підготовка. Потрібно пройти обстеження, так. І обов'язково жінки мають розповісти лікарю, який в них вже є... набутий такий досвід використання того чи іншого методу контрацептивів, да? Що вони коли-небудь використовували, що їм допомогло, яка була ефективність, які можливі були ускладнення чи алергічні реакції. Це потрібно, звісно, проінформувати лікаря, тому що деякі жінки намагаються приховати деякі факти, наявність там вагітностей в анамнезі, переривань вагітності, абортів, так? Але це все потрібно... Це все впливає потім на здоров'я звичайно, жінки. Звичайно, так. Так, ми поговорили про бар'єрні, поговорили про гормональні. Що в нас ще залишилось? В нас ще залишилося, є хімічна контрацепція, так? Це різні таблетки, свічки, крем, піна. Кому вони підходять? Таблетки. Вони підходять... Це у нас майже вся контрацепція, вона розрахована на те, що її буде використовувати жінка. Так? Звичайно, це підходить жінкам, які, скажімо так, хімічна контрацепція може деяким чином від деяких захворювань захищати, але не від всіх. Тобто, да, знову повторюю, що єдиним засобом захисту, особливо це ВІЛ, віруси гепатиту Б та С, це лише презерватив. Тому все ж таки рекомендовано було б жінкам, які мають постійного статевого партнера, так? І є такі також комбіновані методи, так, наприклад, природні. Тобто, якщо жінка з
знає. В неї регулярний менструальний цикл, і вона може вирахувати свою овуляцію. Угу. То, наприклад, хімічну контрацепцію можна використовувати в цій, скажімо так, небезпечній дні, як додаткову контрацепцію так, з природних методів. Давайте ще поговоримо. Це так, календарний метод. Угу. Тобто, я вже затронула трохи верховим. Чи є він дієвим, цей календарний метод? Тому що... Не завжди, тому що багато жінок мають деякі... мають порушення менструальної функції, так? Тобто нерегулярний менструальний цикл. І навіть ті, що мають регулярний, вони не можуть чітко знати, тому що овуляція, як пише книжка, вона проходить на 14-й день, але норма, вона може бути і на 11-й день, і на 17-й. Тобто розмах – це 7 днів. І тобто життєздатність яйцеклітини, вона здатна до запліднення протягом близько 2 діб. А життєздатність сперматозоїдів від 2 до 7 діб. Тому цей період такий дуже важко визначити, і ефективність цього засобу не є високою. Він так, є добрим у комбінованому. У комбінованому, так. До природних ще також відноситься перерваний статевий акт, який є зараз дуже... Зараз з усіх рекламних поширений. Оголошень пишуть, що він не є дієвим. Так, так. Він досить низькоефективний. Так. Також до природних можна віднести ще метод лактаційної аменореї, тобто жінки, які народили дитину, то годують дитину груддю. Але також він є ефективним лише протягом 6 місяців від народження дитини і за умови, що жінка годує лише виключно грудьми, проміжок в день не більше 3 годин, а вночі між годуванням проміжок не більше 6 годин. Але навіть цей метод і... не є 100%, тому що овуляція може настати у жінки. Навіть так само, як і календарний метод, все так. Необхідно тримати під контролем. Звичайно. Хімічний, природній, гормональний, хірургічний, я пам'ятаю, ви казали. Хірургічний, так. Це саме такий метод. Це він може використовуватися як у чоловіків, так і у жінок. Це, тобто, стерилізація. У чоловіків це вазектомія, тобто пересічення спермовиводящих протоків. Але там також є певна така говорочка, да, 12 тижнів після цієї перенесеної операції ще потрібно використовувати додатковий захист, тому що так вже сперматогенез ну, там починає відбуватися. Ну, хірургічний – це вже метод для тих, хто зовсім, не бажає. Так, а в жінок – це перев'язка маткових фалопієвих труб. Ні, звичайно, зараз є допоміжні репродуктивні технології, ЕКО, тому можливо навіть після хірургічної стерилізації вагітність можлива, якщо вже така вкрай необхідність буде. Угу. Тобто, нічого ми не забули? Внутрішньоматкові контрацептиви. Угу. Ще так. Залишається у нас одна хвилинка, щоб про них згадати. Так, внутрішньоматкові контрацептиви, це їх прийнято називати спіралями, так? Вони можуть бути мідь в своєму складі, можуть мати срібло, поєднані з пластиковим. Да? Це такий засіб, який вводиться лікарем і має досить високу ефективність, але там не контрацептивна ефективність. Там більше йде, скажімо так, абортивна, тобто запліднення може відбуватися, але наявність цього внутрішньоматкового засобу не дає заплідненій яйцеклітині прикріпитися. Угу. Тому просто йде менструація. Так? І зараз є сучасні гормональні спіралі, які також вводяться. Це захист від 3 до 5 років. Найбільший все ж таки індекс захисту – це внутрішньоматкові спіралі, гормон, якщо містять в своєму складі гормони, та все ж таки це гормональна контрацепція, ну і презерватив. Дякуємо вам, що сьогодні так детально розповіли нам про всі види контрацепції і дійсно досить доступно, що зрозуміло для кожного з нас. Друзі, сподіваємось, що будемо свідомими, що будемо відповідально ставитись до свого здоров'я –